Добрий вечір, тема дня на Суспільному. В освітніх закладах області не вистачає 355 вчителів. Про це у коментарі медіапорталу «Дозор» повідомив начальник управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації Володимир Табуранський. Цитата. Проблема є загальною по всій області. Якщо раніше ми говорили про проблему в сільській місцевості, то на сьогодні це стосується і міста. Це наслідки низької заробітної плати, складно знайти вихователя для дошкільного закладу з відповідною освітою і вихователя для групи подовженого дня, навіть у міській місцевості. Мінімальною заробітною платою неможливо втримати фахівця, розповів пан Табуранський. Мої колеги побували в одному із навчальних закладів і дізнавалися ситуацію. Це заняття у першому класі нової української школи проводить Лідія Фаринич. Через брак педагогів вона працює вчителем початкових класів та викладає англійську мову. Щороку Лідія Фаринич відвідує курси перепідготовки вчителів. Викладаю в початкових класах, а 10 років тому виникла така потреба перевести школу на англійську мову. Спеціаліста в нас не було дипломованого. От молодь не хоче йти. І нам якось запропонувала директор школи, каже, давайте спробуємо. Ну, ми спробували. Це нову тему з природознавства пояснює п'ятикласникам їх класна керівниця Лариса Явтушенко. Вона – фаховий вчитель початкових класів. У школі викладає хімію, природознавство, інформатику, образотворче мистецтво. Працювала декілька років вчителем початкових класів, а потім за обставинами мусила перейти викладати, перевчитися на вчителя хімії, почала викладати природничі дисципліни. Нині у школі немає дипломованих спеціалістів із англійської мови, інформатики, образотворчого мистецтва та музики, розповідає керівниця закладу Наталя Суршко. Є вчителі, звичайно, які об'єднують декілька предметів. Поєднується хімія, біологія, інформатика, малювання. Так склалося, тому що молодь не завжди хоче залишатися в селі. Коли постало питання щодо фахового викладання предметів, ми вирішили цю проблему таким чином. У нас двоє вчителів перенавчаються у педагогічному університеті за спеціальністю. Ми також залучаємо спеціалістів з опорного навчального закладу на предмети, такі як фізика, фізична культура. Ну і, звичайно, наші вчителі проходять раз на 5 років курсову перепідготовку. Така ситуація характерна для сільських шкіл, говорить начальник обласного управління освіти. 3 роки назад у нас по області було більше 3000 випадків нефахового викладання, коли один вчитель, маючи один фах, читає 3, 4, 5 і навіть більше предметів. Таких випадків у нас кількість протягом 3 років скоротилася в результаті системної роботи. На сьогодні ми маємо близько 500 таких випадків, які мають місце, але відповідно до чинної нормативної бази вчителі можуть читати ці предмети, пройшовши відповідне підвищення кваліфікації в інституті післядипломної педагогічної освіти. Серед шкільних вчителів, хто здобуває 2-у вищу освіту, Людмила Степанова. За рік отримає диплом вчителя початкових класів. Я вчитель української мови та літератури, але за виробничою необхідністю вже 14 років працюю вчителем початкових класів. Вчителя фізичної культури в казарнянську школу привозять з опорної Трепівської школи. Наскільки критичним є така нестача вчителів, нагадую, в області не вистачає 355 педагогів. Ми говоримо із Володимиром Табуранським, начальником управління освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації. Добрий вечір. Доброго вечора. Мої колеги побували у казарнянській школі ще у березні. Ми відслідковуємо цю ситуацію. В принципі, фактично, кардинальна ситуація не змінилася. 355 – критично чи ні? І чому ви... Чому ми знову говоримо про це наприкінці навчального року? Щоб окреслити проблему забезпеченості педагогічними кадрами загалом, хотілося б назвати декілька цифр. Насамперед, ми говоримо про те, що в галузі освіти, в загальній середній освіті, зокрема в школі, на сьогодні в області працюють 11,5 тисяч педагогічних працівників. І, на жаль, аналізуючи ситуацію з забезпеченості кадрами, ми маємо на сьогодні констатувати те, що кількість педагогічних працівників загалом зменшується. Порівняно з минулим роком, ми маємо на 1 тисячу працівників менше.
Це пов'язано з різними ситуаціями. Це і питання створення оптимальної мережі, питання зниження ступенів у закладах освіти. Це і питання того, що значна частина педагогічних працівників, а це 15%, це працівники пенсійного віку, які вже досягнули віку і мали б відпочивати. І в багатьох випадках вони і роблять відповідний крок. Це ми говоримо про значну кількість педагогічних працівників, а за минулий рік це їх понад 150, які залишили межі області, частина з них виїхала за кордон в тому числі. Тому причини різні, але загалом констатуємо те, що кількість педагогічних працівників в нас в галузі зменшується. Зокрема, хотів би констатувати і той факт, що, на жаль, зменшується кількість висококваліфікованих працівників. Понад 350 працівників вищої категорії у нас відбулося зменшення загалом цієї категорії на 350 осіб протягом цього року. Тобто проблема, вона є наростаючою, і сьогодні ви озвучили цифру вакансій наявних станом на кінець навчального року – 355 вакансій. Їх кількість з кожним роком зростає. Наприклад, рік назад ми констатували більше 250 вакансій. Два роки назад це було більше 150 вакансій. Тобто з кожним роком кількість вакансій зростає, потреба в педагогічних кадрах постійно зростає. Я на початку, перепрошую, зазначив, цитуючи вас, що головною проблемою є низька заробітна плата. Ця головна причина зберігається? І ось на сьогоднішній день, які фактори є впливаючими найбільше на цей процес? Фактори є різні, і заробітна плата, мабуть, визначальним фактором є на сьогодні. Якщо ми говоримо про заробітну плату вчителя, то ми маємо велику різницю від мінімуму до максимуму. Мінімум – це, зрозуміло, мова йде про молодого фахівця, який лише прийшов до навчального закладу. Зрозуміло, що рівень оплати праці – це на рівні мінімальної заробітної плати, тобто вище 4000 гривень. Якщо ми говоримо про середню заробітну плату по галузі станом на сьогодні, то це 8,5 тисяч середня заробітна плата. І, звичайно, ми маємо максимальні позиції тоді, коли вчитель вищої категорії, коли він має доплати за перевірку зошитів, за завідування навчальним кабінетом, має значну кількість годин, півтори ставки і більше, має вислугу років 30%, надбавку за престижність педагогічної праці 20%. В цих випадках ми маємо максимуми, ну, орієнтовно в 14 тисяч гривень. Тому... Перепрошую, для сільських шкіл, де нестача вчителів є найбільш критичною, це навпаки мотивуючий фактор для молодих вчителів від і працювати в школу, адже вони можуть, як ми бачили у казарні, читати по кілька предметів, мати півтори-дві ставки навантаження, не йдуть, тим не менше. Маємо, да, констатувати те, що на сьогодні, на жаль, в сільській місцевості проблема, вона є набагато гострішою, ніж в сільській ніж у міській місцевості. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, то це критично не вистачає вчителів інформатики, іноземної мови, вчителів математики, початкових класів. І цей перелік, він з кожним роком розширюється і в кількості вакансій зростає. У міській місцевості ми говоримо про те, що вже впродовж кількох останніх років гострою є проблема вихователів груп продовженого дня, вихователів у дитячих закладах освіти. І на сьогодні вже можемо говорити про потребу і у вчителях-предметниках у міській місцевості. Стосовно, чому не хочуть йти в сільську місцевість, тут, мабуть, багато факторів. Це не лише заробітна плата, це ті умови, з якими стикається молодий фахівець у сільській місцевості, необхідність вирішення питання житлового, необхідність вирішення питання оплати комунальних послуг. Це, мабуть, і загальні фактори можливості
відпочинку, які відрізняються в сільській і міській місцевості після робочого часу, коли людина прагне відпочити. Це абсолютно різні можливості на сьогодні. Вам хочу сказати, що, мабуть, грає роль і той фактор, що в сільській місцевості, на жаль, значна частина класів залишається малокомплектними, ненаповненими. А коли ми маємо клас 5-7 учнів, це і для вчителя зовсім інші можливості, ніж у класі з 30 учнями. Тому що я так розумію, що система опорних шкіл поки що не подолала проблему малокомплектних шкіл. На сьогодні в нас в області створена ця система. Маємо на сьогодні вже 73 опорні школи і 187 філій. І ця система, вона поступово вирівнює ситуацію. На відміну від того, що мали ми 3 роки тому назад, на сьогодні, звичайно, і ситуація по фаховому викладанню змінилася. Близько 1000 випадків нефахового викладання ми змогли закрити викладанням фахівцями за рахунок того, що вчителі з опорної школи фахівці поїхали до філії викладати предмети фахово. Тому на сьогодні кількість таких випадків скоротилася вже на 1000 випадків. І ми далі працюємо над цим, тим, щоб наблизити цю цифру до нуля. Разом з тим, звичайно, у сільській місцевості ми маємо рух від філій до опорних шкіл, коли учні їдуть уже до вчителя в опорну школу. Ми організовуємо це підвезення, тому на сьогодні ті результати ЗНО, які ми маємо впродовж останніх 3 років, говорять, що поступово тенденція покращення, вона відбувається. Але оця кадрова проблема, вона на сьогодні загострюється і, на жаль, сповільнює наші можливості у підвищенні якості освіти. Тому проблема підвищення якості кадрів саме, а вчитель – це ключова фігура в школі, що в сільській, що в міській місцевості. І, звичайно, проблемою на сьогодні є те, що на сьогодні професія вчителя, як і завжди, це насамперед покликання. Тут не може працювати будь-яка людина. До речі, перепрошую, колега із Закарпатської облдержадміністрації, директор департаменту Ганна Собкова, сказала, що на Закарпатті багато вчителів після того, як вони пройшли курси нової української школи, написали заяви на звільнення, тому що відчули, що не осилять те, чого вимагає зміст нової української школи. Ну, в першу чергу, мова йде про комп'ютерну грамотність. Ви говорите про якість освіти, і ось вам якість освіти, нова українська школа. Через це вчителі теж звільняються? В нашій області мені невідомі випадки звільнення через неможливість освоєння програми нової української школи. Можливо, на Закарпатті це пов'язано із мовою викладання. Там є проблема і підвищення якості саме в школах національних меншин. У нас таких випадків немає, але я хочу сказати, що ми моніторимо ситуацію і на сьогодні звернули увагу на те, що вчителями нової української школи в більшості випадків намагаються насамперед організувати від колективу початківців людей молодшого віку. Тобто люди старшого віку, вони все-таки намагаються поки що дистанціюватися, подивитися, що собою є ця реформа, звикнути до неї, щоб потім впроваджувати добровільно її. Добровільно все відбувалося, да? Звичайно, добровільно, але, як правило, на сьогодні це люди молодого віку, молоді фахівці взялися за реформу нової української школи. Можливо, це і добре, тому що вона передбачає зміну підходів до викладання як таких. А ви говорили і в сюжеті, і у програмі, в студії про нефахове викладання. Це не є таким, знаєте, варіантом, який закамуфльовує справжню проблему із нестачею кадрів? Адже якщо, наприклад, вчитель фізкультури буде викладати умовне малювання, це означає, що начебто вчитель з малювання існує в школі. І проблема закрита. Тобто на папері школа чи керівництво закладу декларує вам, що предмет викладається. По факту ми маємо таку ситуацію. На сьогодні 355 вакансій. Ми працюємо спільно з органами управління освітою на місцях для того, щоб заповнити ці вакансії максимально. Але наскільки це нам вдається, ситуації по-різному складаються. І якщо станом на 1 вересня ми не маємо фахівця, до нас не прийшов фахівець, предмети викладати потрібно. Тоді за них беруться ті фахівці, які пройшли курси підвищення кваліфікації по іншому предмету. Тільки такі? Беруться інші фахівці, ті, які ви назвали, не маючи навіть таких можливостей, але запланувавши проходження курсів на наступний період. Тому ми на 1 вересня закриваємо всі питання. Але значна частина якраз є фахове викладання, але є певний відсоток і не
фахового викладання. Переважно в сільських районах, я так розумію. Да, на жаль, це має місце переважно в сільській місцевості. Хочу ще додати те, що ми відстежуємо ситуацію, і, на жаль, на сьогодні маю теж констатувати такий факт, що якщо в минулому році наше поповнення, наші молоді фахівці до нас в заклади освіти області прийшли на роботу 88 молодих фахівців, то за цей же ж період фахівці 1-3 року роботи в нас звільнилося 72 педагогічні працівники. У вас позитивне сальдо. Тобто, фактично, ну, я б не сказав, що це є позитивне сальдо. Більше залишилось. В нас на сьогодні фактично скільки приходить молодих фахівців, скільки залишає заклади освіти. Тобто, ми бачимо проблему ту, що не поповнюється, не заміщується кадровий потенціал. Питань тут багато, починаючи з загальної проблеми, загальноукраїнської, відновлення високого статусу вчителя в державі, це і відношення, це і висока заробітна плата, це і різноманітні пільги, які передбачені чинним законодавством, тоді ми матимемо бажання серед випускників, кращих випускників, освоювати педагогічну професію. Тому що не секретом є те, що до педагогічних вузів впродовж останніх кількох років, на жаль, йдуть діти з середніми і нижчими балами. Відповідно, і випускника через 5 років ми матимемо такої ж кваліфікації. І дай Бог, щоб він просто забажав прийти працювати просто вчителем в міську чи в сільську школу. Для прикладу, 100 вчителів бракує в сільських школах Чернігівської області. Таку цифру озвучив начальник управління освіти облдержадміністрації Чернігівської Микола Конопацький. Кожен шостий вчитель на селі пенсіонер, сказав він, і як збираються виправляти таку ситуацію, та чому конкурс цільовиків не вирішив проблему, розкажуть мої колеги з ЮА Чернігів. Тільки ж давай не так, щоб сильно потихні. Поки там після десь. Це Вербівська загальноосвітня школа. Тут бракує 4 вчителів-предметників. Педагогічний колектив старішає, каже директорка Лідія Сушениця. Наразі в закладі працює 4 пенсіонерів, у тому числі і сама директорка. Вона вчитель хімії і, говорить, 3 роки сама собі шукає заміну. Не можна знайти вчителя математики, бо по всіх школах теж нема математика. Учителі 2 української мови. І літератури. Подібна ситуація в інших сільських школах області, каже начальник управління освіти обласної державної адміністрації Микола Конопацький. Для нас це проблема болюча, незважаючи на те, що у нас 2 вузи і 1 коледж, який готує фахівців у галузі освіти, скажімо, за педагогічними напрямками, ми щорічно десь 400 випускаємо, ну, в школу йде щонайбільше, ну, десь біля 100. Можливо, навіть і менше. Останні роки була слабка мотивація, і заробітна плата, і професійне вигорання, і село, відсутність соціально-побутових умов. Мотивувати вчителів залишатися в сільських школах хотіла за допомогою конкурсу «Навчання за цільовим призначенням», говорить Микола Конопацький. Провели його в обласному управлінні освіти вперше. За умовами конкурсу переможці мають першочергове право на вступ до педагогічного вишу – навчання за державний кошт. По закінченню випускник має обов'язково відпрацювати в сільській школі 3 роки. При цьому йому надають безкоштовне житло. Він не оплачує комунальні. Цьогоріч в конкурсі взяли участь 19 випускників шкіл. З них 10 перемогли. У цьому році в нас дівчинка поступає в університет, щоб продовжувати працю в нашій школі на посаді вчителя української мови і літератури. І хімія, біологія, яку читаю я, так, теж повинна бути кандидатура. Зараз заробітна плата молодого фахівця 5,5-6 тисяч гривень, каже Микола Конопацький. Я не скажу, що це велика заробітна платня, якщо зважити на те, та як не буде ще житла на місці, то треба буде винаймати квартиру, продукти харчування та доїзд та все інше. Але сьогодні є дуже хороші стимули для вчителя, який попрацював, і сертифікація, добровільна сертифікація плюс 25%. І, ну, взагалі, позиція Міністерства освіти і науки як найближчим часом, і ми її підтримуємо всі, щонайменше вдвічі підвищити заробітну плату.
Давайте почнемо з цільового призначення. Ну, стара добра радянська традиція, ти подаєш документи в вуз від території, держава за тебе платить, ти зобов'язаний відпрацювати 3 роки, як мінімум, на цій самій території. Чому не спрацювало на Чернігівщині і чи може спрацювати у нас, як стимул за, перепрошую на слово, затягти молодих вчителів на село і в місто теж саме? Я хочу сказати, що так само, як і в Чернігівській області, ми ж користуємося однаковими нормативними законодавчими документами. Справа в тому, що 2 роки назад цільове призначення, воно було відмінене, і наші випускники отримали можливість не відпрацьовувати в сільській місцевості за угодами. На жаль, це ще погіршило ситуацію, і Міністерство освіти за ці 2 роки напрацювало алгоритм, інший алгоритм першочергового зарахування. Коли проводиться конкурс на рівні області, ми його також в області провели, ми мали більше 20 заявок. На жаль, лише 4 претенденти отримали можливість таку першочергового вступу. Це пов'язано насамперед з бажанням чи небажанням органів місцевого самоврядування забезпечити свою складову. А це безкоштовне житло, це оплата комунальних послуг впродовж 3 років роботи. На жаль, не всі органи місцевого самоврядування дали відповідні підтвердження. Тому лише 4 органи самоврядування це зробили. Зокрема, по Хмелівській школі Маловисківського району ми маємо 2 претендентів, ще 2 з інших територій, які отримали таке право на першочерговий вступ. Давайте зупинимося. Але це дуже мало. Часу небагато, але тим не менше. Головна проблема тут в житлі. Ну, я не думаю, що комунальні платежі, це проблема буде там десь на сільській місцевості. Житла немає, житла не вистачає. Місцеві об'єднані територіальні громади чи райдержадміністрації ще не зрозуміли, що якщо вони не нададуть цього житла молодому фахівцю, він до них не приїде. Тут колізія полягає в тому, що школи є власністю, спільною власністю територіальних громад районів і міст. На сьогодні створюються об'єднані територіальні громади, в нас вже їх 16. І от коли об'єднана територіальна громада приймає у свою власність школу, тоді вже вона відчуває оцю необхідність, потребу, і тоді ми маємо випадки і надання житла, і оплати послуг. Допоки школи, знаходячись в сільській місцевості, на території певної сільської ради, але фінансуються з районного бюджету і відносяться до власності району, в цих випадках, на жаль, ми знаходимо лише поодинокі розуміння. Ну, наприклад, як на сьогодні в Петрівському районі, в селі Іскрівка маємо пропозиції і по житлу, і по оплаті комунальних послуг, але, на жаль, залучити фахівців навіть при таких умовах ми не можемо, тому що немає бажаючих. Скільки випускників педагогічних вузів йдуть до закладів освіти, цей відсоток є вкрай низьким. Особливо стосовно сільської місцевості. Тому тут має бути комплексний підхід, як в плані заробітної плати, так створення умов. І я хочу сказати, що окрім обговорення проблеми, на сьогодні в області ми робимо багато для того, щоб залишити наших працівників, щоб вони прийняли для себе рішення працювати, залишитись в галузі освіти. Тут багато складових, починаючи від додаткових стимулюючих виплат. У нас на рівні області існує премія імені Сухомлинського. У нас на рівні кожного району на сьогодні існують районні міські премії, які є додатковою можливістю стимулювання наших для вчителів. Для молодих спеціалістів? Для тих, хто виграє цю премію? Для тих, хто дає результат. Результат в олімпіадах, в Малій академії наук, результат в підготовці і результатах ЗНО. Є ця складова. Крім того, ми говоримо про те, що на сьогодні ми контролюємо виплату надбавки за престижність педагогічної праці, і в нас вона на сьогодні в області складає 19%. Порівняно з іншими областями, це досить високий результат. Перепрошую, але у Чернігові середня зарплата все ж таки вища. Ось ваш колега сказав, що від 5,5, а у нас 4,5 десь мінімально. Ну, це залежить все від доплат, які можливі. Угу. Тому середня, вона є середня, в кожному випадку це є індивідуально. Тому ми створюємо вчителю не лише такі умови. Ми, наприклад, у минулому році придбали для шкіл 122 навчальні кабінети. Це також можливість для самореалізації вчителя. Якщо вчитель стикається з проблемою, що немає матеріалу,
матеріалів, немає наочності, немає обладнання. Зрозуміло, це також відбиває бажання працювати. Якщо це все є, тоді таке бажання виникає. Ми контролюємо питання компенсації за проїзд вчителям у сільській місцевості або ж навпаки їхнє підвезення безкоштовно. Тобто є багато складових, над якими ми працюємо задля того, щоб вчитель прийняв рішення залишитись працювати, і при тому виникло бажання працювати, щоб він був мотивованим. Ви не вивчали ситуацію серед випускників педагогічного університету ось у цьому році, наприклад? Це можна зробити ще зараз, вони не отримали ще дипломи, здається. З яких причин вони не поїдуть працювати в село, особливо серед тих, та чому знову ж таки село, в нас і в місті вже подібна проблема, особливо серед тих випускників, які проходять з того чи іншого населеного пункту, чому вони не хочуть повертатися? Чи ситуація незмінна в року в рік? Ми повертаємось на початок програми. Невелика зарплата, відсутні побутові умови, житло і все, на цьому крапка. Ці причини, які ми назвали, і питання альтернативи. Тобто того, що на сьогодні молодий фахівець з педагогічною освітою може знайти себе в іншій галузі, в іншій сфері, при цьому залишитися в міській місцевості і при цьому отримувати високу заробітну плату, або ж прийняти для себе рішення змінити місце проживання. Процеси урбанізації тривають. Це Київ, це Харків, Одеса, Львів. На жаль, існує відтік як абітурієнтів на навчання до вузів, так і відтік з області уже підготовлених фахівців за межі області. Дякую вам. Маємо завершувати. Наостанок інформація від Міністерства освіти. Там очікують на реформу заробітної плати. Здається, до 2023 року мінімально має складати для молодого фахівця 4 мінімальних заробітних плат, ну, умовно, десь до 12 тисяч гривень. Це початок, це старт для молодого вчителя. Треба дочекатись лише 2023 року. Це була тема дня. Дякую, що дивились.